Але хлопець засміявся. На цифрах ви довго не протримаєтеся. Ну, хіба що будете спілкуватися з нашими чиновниками стосовно відкриття бізнесу. Мене попустило, а він продовжував свою оповідку. Насправді це сталося випадково. Я з першого класу вчився в спеціалізованій німецькій школі. Вона була поряд з будинком моєї тітки, а я в неї щодня харчувався. Тому пішов саме туди. Чогось пригадалося, в мене був учитель фізики, зараз він також емігрував, тільки до Австралії, звідти він поширив плітки, що ганьблять кенгуру. Так от він вчив нас складати логічні ребуси і завдання. Я тоді запитав його про таке, де живе собака, котрого годують, вигулюють, чешуть та гладять в одному місці, а сварять і наказують спати в іншому. Я мовчала, бо не була впевнена в тому, чи все добре зрозуміла. Це про моє дитинство. Сварила мене мати, спав я вдома, а все інше я робив у маминої сестри, тітки Дори. Подруга, якої лагодить мені піджак, еге, у вас гарна пам'ять. І тепер я почав вірити в те, що в мене непогана німецька. А що за геніальний науковий проєкт? А хто ви за фахом? Я перепрошую за свою цікавість, але я мушу знати це для того, щоб краще пояснити. Я викладач права, працюю в університеті. Ага, ну це звучить обнадійливіше за філолога, продавчиню або журналіста. Ми розсміялися. Я фізик, власне цей проєкт – утілення моєї дитячої мрії. Навчити людину чути свій організм, його голос. Як це? Умовно кажучи, я вигадав такий пристрій, за допомогою якого людина краще відчуватиме все те, що відбувається в організмі. Крім того, ми розробили розшифровки сигналів, що подає організм. Так людина, тільки дослухавшись до себе, зрозуміє, що в неї ларингіт, гайморит, запалення підшлункової, онкологія тощо. Це звучить як анотація до фантастичного роману. Ви це серйозно? Цілком. Я про це думав з дитинства. Ви помічали, що небо та ті, хто живуть у небі, завчасно знають, що відбудеться. Яке стихійне лихо, яке явище. І вже потім подають або не подають сигнали тим, хто живе на землі. Небо завчасно чує, чи буде дощ, чи збирається падати сніг, чи посилиться вітер, чи планується посуха. Земля також багато про що знає, і тільки ми цього чомусь не вміємо. Я здатен це виправити. Круто. Вам ніхто не допомагав? У мене є лаборант Костя. Він допомагав проводити випробування. І ще другий партнер Аркадій. Він у мене вірить і спонукає до дій. Умовно кажучи, він перший чує дзюркотіння води і дає штурханів мені Каменеві. Я правильно зрозуміла, він наче ваш менеджер, імпресаріо чи щось більше. В Аркадія є різні знайомі. Іноді мені здається, якщо їм зібратися докупи, вони збагнуть, що можуть керувати Всесвітом. У мене таких знайомих немає і ніколи не було. Втім, у мене є Аркадій, і я ціную його зусилля і ставлення. Знаєте, наша дружба триває більше 30 років. Ця Україна молодша за нашу дружбу. Розумію.
Слухайте, а ви що тут робите? Бізнес? Мій дід тут воював. Я приїхала, щоб... Я не знала, як я мушу це формулювати. Він загинув тут. Річ у тім, що загинув він тут в минулому сторіччі, і тут його поховано. Але помер він у Берліні в цьому сторіччі, і там його кремовано. Завжди мріяв прожити два життя, хоча краще б звільнити від помилок це єдине. Це довга історія, але я можу вам розповісти. І я розповіла. Слухай, а давай на ти. Якось незручно звертатись до тебе на ви, коли стільки знаєш про твою родину, наче ваш біограф або ліпший друг. Давай. Отже, Марта фон Вайхен. Привіт. Отже, Марат Шевченко у маминому дівоцтві гетьман. Ми поручкалися. Раптом він різко крутнув головою, дивовижно виклавши її під незрозумілим кутом. Тобі зле? Ні. Тут у тебе бракована ящерка на шалику. В неї хвіст закручено не туди, куди урешті. Вау, це саламандри. І це щасливий шалик. Слухай, я тепер маю тобі його подарувати, бо я стільки не розглядала. Не спромоглася вистежити щасливу саламандру. Мій дядько придумав такий комерційний хід. Єдину відмінність серед штампованих малюнків. Бавиться собі і заробляє гроші. Я зняла шалик з шиї та передала Маратові. Дякую. Несподівано. А приємно бути фартовим. Тобі це пасує? Ага. Почуваюся візуальною рекламою під девізом. Завдяки унісексу я можу носити одяг своєї подружки. Коли перебуваєш поряд з такою людиною, неможливо не сміятися. Ти сюди надовго? Одну місію виконала. Передала ноту Лятошинського до музичної школи. До речі, можеш подивитися, що написано на цій зворушливій таблиці при вході. Я ніц не розумію. Витрайте ноги. Дійсно, дуже зворушливо. Я засміялася. Дякую. Ніколи б не подумала. Хочеться вірити, що це написав сам Лятошинський. Ще буду місця, потім поїду в те село, біля якого поховано діда. Можливо, хтось щось пам'ятайте. Слухай, маю до тебе пропозицію. Вже так в нас складається. Моя мати походить з того села. У мене там залишилася бабина хата. Там ніхто не живе. Але за нею наглядає тітка Оля. А якщо тітка Оля за чим... Я пакувалася, а Марат вирішував проблеми з моїм виїздом. Коли я підійшла до стійки, він ошелешив мене. В тебе померла тітка, і тобі треба терміново виїхати на похорон. Моя тітка? Так, уявно. Ти хочеш повернути назад свої кошти, що сплатила за добу? Хочу. От і вибирай. Або ти віддаєш землі уявну тітку, або вони не віддають тобі гроші. Як це не віддають? Запросто.
Ти мусиш писати пояснювальну. Чого тобі припекло виїжджати раніше запланованого? А ще заяву до бухгалтерії. Я все це за тебе напишу, бо ти зашиєшся, як кишеня на твоєму піджаку. Але це ж жере, за моїми припущеннями, близько 2 годин нашого часу. Я маю право на вільне пересування, правда? Подивися на неї. Марат вказав на ламіновану тітку, котра мене реєструвала при поселенні. Ти думаєш, їй коли ще те, що ти маєш якісь там права? Або брехати, або платити за ненадану послугу. Саме так. Видно, що ти правник. Чудове формулювання. І я погодилася. Марат не помилився. Вони промурижили нас близько 2 годин, після чого ледь не в обличчя жбурнули мені гроші. «Бінго!» – вигукнув Марат. Я здала ключ, і ми підійшли до машини. Саме там, зі свого припаркованого «Фольксвагена», вилазив пан Гріць. «Привіт, от і я, як обіцяв. А що тут у вас відбувається?» «Я їду в село, де поховано мого діда. Тут усі справи завершила. Дуже вам дякую. З ним?» Кивнув у бік Марада пан Гріць. Марат усміхнувся. «Я підтвердила, що саме з ним». Пан Гріць увіп'явся в мене таким поглядом, котрий пояснити було важко. Наче так дивляться батьки або сутенери на те, що підвладна жінка йде за обрій невідомо з ким. «Телефонуй, якщо що. Я тут ще 2 доби», – сухо сказав мені пан Гріць і пішов у бік кондитерської. Я перевела подих, сіла в машину. Мої речі вже були там. «Слухай, а це близько?» – запитала я у Марата, який погладжував кермо, наче улюблену тваринку. «Якщо вимірювати кілометрами, дуже близько. А якщо вимірювати дорогами – ні. Це як? Зараз відчуєш». І я відчула. Коли ми заїжджали на подвір'я будинку, кожна кістка мого організму не те, що говорила до мене. Вона мене крила матами на кількох мовах. Глава 13. Марат сказав, що буде перекладати для мене кожне слово, бо іншої нагоди наслухатися такого колориту у мене не буде. Я миттєво погодилася, але кілька хвилин охання тітки Олі, як її хоровод навколо Марата, були зрозумілими без перекладу. «Як добре, що підгадали так, що потрапити на свято. Добре, що задзвонив по дорозі, щоб мені було стіл чим накрити і наставити. Ти чисте спідня маєш, дівчино?» Я кивнула. «Добре». Тітка Оля крутнулася і зникла. При цьому дивовижним чином вона встигла дати вказівки Марату зменшити вогонь на плиті, поставити на стіл кринку. «Яке завтра свято?» «Завтра святкова трійця. У вас це навлітку?» «Не в тому розумінні. Завтра день українського козацтва, день української повстанської армії та покрови Пресвятої Богородиці. Не уявляю, що з усього цього ти знаєш. Про козаків дуже умовно, хоча в нас так іноді звуть українців. Про Пресвяту Богородицю ще менше, я не дуже релігійна. А щодо української повстанської армії, я бачила хрест у бабиному юру, щось мене до нього привело. І тоді, і зараз не можу пояснити. Певне, енергетика. Я розповіла Марату про зустріч біля хреста. Дала послухати вірша. Він сказав, що вірш, присвячений життю, можливо, так і зветься. Марат точно не пам'ятав того. Явилася тітка Оля чепурна та ошатна, з білосніжною
вигаптованою квітами, ромбами, дрібними візерунками червоного та червоного кольору ковтиною, котру вона обережно несла перед собою на плічках. Я не встигла запитати, що це за краса, як тітка Оля приклала цю красу до мене. «Як на тебе шито! Це мені?» Ковтина була дивовижна. Пишні рукави були згори розшиті складними ромбами, далі йшли соковиті, яскраві червоні лілії, трохи нижче невеликі чотирипелісткові квіти, розкриті пишні троянди на полиці, що підкреслювали груди, такі самі на манжетах. Не знаю чому, але згадалася Ліля Манюк. Звичайно, що тобі. Ти маєш нормально вбратися до церкви. Ми йдемо до церкви? А як же? Завтра велике свято. Кілька свят. Маратик розповів тобі трохи. Завтра буде більше, і співати будемо, і частуватися. Та мені б хотілося до могили діда сходити і ще поговорити з тими, хто вижив тут тоді. Не нервуйся так, дитино, все встигнеш. У нас тут не місто. Молоко скисає на четверту добу, якщо на сонце не виставити. Ніхто вмирати не поспішає, навіть п'яниці. Тітка Оля гигикнула. А з ким тобі говорити, ще подумати треба. Мало хто дожив. Іван Коцаруба, то він воював у складі Степового фронту, не було його тут. Орися Козорізиха ще жива, але трохи непритомна. Вона і дівкою була кукукнута, а зараз ми всі вирівнялися, всі трохи того. Вже краще її розуміємо. І ще Валя Кукурудза, але вона працює цілодобово. Господарство велике, але я про тебе кілька слів скажу завтра в церкві. Але чого стовбичите? До столу. Я вперше їла вареники, що про них читала в листі. В нас про таке кажуть. Дурна голова ногам спокою не дає. Марат переклав. Він попередив мене, щоб я ні про що і ні на що різко не реагувала. У перебуванні на селі є своя специфіка, котру, як таємницю далеких планет, не кожному дано пізнати. Моя мати цілковито з вами погоджується, а я вважаю, що мозок тільки тоді працює. Коли ти його розминаєш, інакше запливе жиром, і ти сам запливеш. І тіло краще працює тоді, коли ти його розминаєш, зауважив Марат. І пиріжки виходять гарні з того тіста, котре щонайменше 2 години розминаєш, додала тітка Оля. Пиріжки в неї були славні. Після смачної вечері тітка Оля примостилася біля трюмо, завішеного гарними рушниками, з виплетеними краєчками, фарбувала вії та рум'янилася. «Ти куди це зібралася?» «До Семеновича. Його жінка в місто подалася, то треба їстеньки занести. Так уже й треба. А хто ще догляне краще за мене?»
Тітка Оля підморгнула. «А ви що, залицяєтеся до одруженого?» – поцікавилася я. «Та яке там?» «Поки ні, але треба бути готовою. Бачиш, дружина в нього оглашенна. Кіт у неї захворів. Наш ветеринар на свинях та коровах більше знається. Хоча і кіт та ще свиня. То вона в місто подалася. Аргуса свого рятувати. А чоловіка тут на призволяще залишила. Ну, то він, чоловік, дасть собі раду, дорослий, здоровий. Доню, ти заміжня?» «Ні». «Була б заміжня, не верзла б тоді дурниця. Це кіт дасть собі раду. Оце кілька сторіч вони собі раду дають і плодяться, а ці? Ти подивися на них. Хворе через одне, п'янюче через одне, заслабне через одне. А скільки тих через одне збігаються? О, матір Божа, хай тобі щось путнє трапиться на шляху. Марат, доню, також при дружині, хіба ж не казав? Тітку Олю, та ми випадково познайомилися, і нічого такого тут немає. Оце коли випадково, то як це ти кажеш, нічого такого тут немає, швидко намалюється, намальовується. Марат засміявся. Я його підтримала, бо сперечатися з тіткою Олею собі дорожче. Тітка Оля феміністка? Пошепки запитала його Марата. Ні, твереза українська жінка, підморгнув мені Марат. Ви б кладалися спати, бо до церкви рано. Сів вказівкою тітка Оля пішла з хати, навіть ходу змінила. Щоб ти знала, в Семеновича є не тільки хворобливий кіт та вразлива дружина, а ще й власна філософія. Складна? Не дуже. В усьому потворному та огидному він звинувачує Чорнобиль. А за все прекрасне дякує природі. Тепер ти познайомилася з українськими язичницькими богами добра і зла. Тоді я спокійно вкладаюся спати. Добраніч. Ще тільки почало світати, як тітка Оля мене розбудила. Вона схилилась наді мною. Її голова була обмотана чимось білим. Поруч стояв Марат з пергаментно-блідим, наче фаюмським обличчям. «Щось сталося?» – запитала я. «Зараз я тобі все перекладу», – озвався Марат. Мені здалося, що він застогнав. «Уже час до церкви?» «Мовчи. Вставай. В моє обличчя пішли на двір. Та якось ще темно. Мовчи. Вміли вони керувати. Не дивно, що виграли війну. Я підвелася, вмилася, вийшла на подвір'я. Тітка Оля намотала мені на голову якийсь рушник. Що це? Рушник. Мовчи. Слухай. Як почуєш церковні дзвони, очі зведи до неба та проси. Свята покровонько, покрий мою головоньку. Що? Марате, переклади цій зневірі та нерозумаці. Марат мені переклав дослівно. Для чого це? Щоб вдало вийти заміж. Навіщо це мені? От дурне дівчисько. І дитинку попроси, здорову та щасливу. Не послухатись я не могла. Наче автомат промовила все це до неба, вдихаючи насичене осінніми спеціями повітря. У церкві все було урочисто, багато хто був з квітами, жовті, червоні, помаранчеві квітки, калина, горобина, осіннє листя, суха травиця, сухі маківки, очерет. Люди віталися. Роздивлялися одне одного, наче вперше бачили. Я запитала Марата, що це за феномен. Ну, ясно, коли дивляться на мене іноземка, німкеня, вишиванці,
Мені дійсно дуже личило, тітка Оля, ще й подарувала коралі. Хіба вони своїх щодня не бачать? Такими ошатними ні. Знаєш, оце мене враження таке, що наші люди вибори сприймають як релігійне свято. Особливо ті, що мають сільську культуру до церкви привчені. Вибори в нас такі самі регулярні, як церковні свята. Призначаються на вихідні дні. Прокинувся раненько, умився, ошатно вдягнувся, чистий, як на сповідь, прийшов, задіяв себе в ритуалі, вийшов, задер обличчя догори, до неба чи до Христа, перехрестився, попросив собі легкої долі, та й щоб наш переміг, а далі пити. Далі пити? Можеш навіть не сумніватися. Навіть напиватися. У мене запрацювала мобілка, прийшла смс. Я думала, що мене приб'ють. Кілька людей недоброзичливо зиркнули, але загалом не звернули уваги. Я бачила, що мобільні телефони є в усіх. У батюшки навіть дві трубки. Одна, мабуть, для прямого зв'язку з Богом, але до церкви, напевне, їх ніхто не брав. До чужих у нас ставляться краще. Користайся цим, але не зловживай, підморгнув Марат. СМС була від дітей з музичної школи Лятошинського. Вони повідомляли, що за годину там буде телебачення. І чи зможу я прийти, бо в готелі сказали, що мене немає. Я розгублено подивилась на Марата. Він забрав телефон собі, вимкнув його і сказав, що зараз помовчимо, повторювати будемо все. Ми зараз не дізнаємося, але поряд точно. І ти за неї помолися. За Маю Гетман, як і я, за Отто фон Вайхена. І я помолилася, як уміла. На вулиці народ вийшов гомінким та піднесеним. Доносився жіночий сміх. Хтось видавав заміж доньку. Не знаю, як то зрозуміла, але зрозуміла, мабуть, тому, що дівчину вітали, цілували. Вона сором'язливо хихотіла, а старшу жінку, що тримала дівчину за руку, вітали ще пристрасніше та трохи штовхали. «Ну і що вони хотіли?» – запитала його Марата, який щойно закінчив спілкуватися з дітьми та відмазав мене від телебачення. Хотіли, щоб ти розписалася в книзі почесних гостей, а ще прийняла звання почесного викладача музичної школи. Слухай, як таке можливо? Я займалася музикою менше 2 років, потім кинула, бо це не настільки мене цікавило, як я думала на початку. Чекай, але ж ти розумієшся на нотах, можеш щось зіграти? На нотах розуміюся, і саме щось можу зіграти. Кілька тактів якого-небудь примітивного маршу або початок етюду і все. Цього цілком достатньо для почесного викладання. В нас академіками часом обирають людей, у яких взагалі немає вищої освіти. У крайньому випадку є куплений диплом. І ти знаєш, мало кого це так дивує, як оце зараз тебе. Я розвела руками,
бо не знала, як на це реагувати. Треба сприймати це як абстракціонізм з національним колоритом. Раптом Марат зареготав, на нього звернулося кілька людей. Що тебе так розібрало? А я уявив собі твоє резюме. Ти в нас хто? LLM. Примітка. Магістр європейського права. Скорочено LLM. Латиною. Другий вищий академічний ступінь. Ні, бери вище. Я PhD. Доктор філософії. Скорочено латиною академічний ступінь у країнах Західної Європи, що відповідає нашому кандидату наук. Ще краще. Бачу, як ти зазначаєш про свою освіту, місця роботи, вказуєш свої наукові розробки, можливо, авторство або співавторство книжок. І окремим рядком під титулом «Інше» не без пихатості зазначаєш, що ти почесний викладач першої музичної школи імені Лайташчинського, міста Житомир. Він умів розсмішити. Коли ми відсміялися, я побачила, як з натовпу люду виокремився один чолов'яга. Згадалося, наче й в церкві він тримався осторонь. Хто це? Де? Я показала. А, бачу, це Фінка. Дивне ім'я. Це не ім'я. Це прізвисько. Звати його Сергій? А Фінка він тому, що відсидів 7 років за різанину. Оце повернувся до рідних країв. Зрозуміло. Всі його бояться. Ще чого. Тут як мінімум у 5 родинах такі сидільці. З Фінкою інший феномен. Він, розумієш, після відсидки не став пиячити, дівок псувати, різню та бійки влаштовувати. На інший строк не підписався, а почав працювати. В нього найбільше господарство. Кури, індики, кролі, свині, гуси. То він їх ріже, а не людей. Цілими днями гарує, спину не розгинає. В інше селище до магазину випивати не їздить. Пропаща людина. Чого ж пропаща? Гордитися треба. Він переможець, хіба ні? Не все так просто. От у Петра син з батьків знущається, гроші всі забирає. У Олени чоловік забиває її до каліцтва раз на місяць. Петричихін уже 3-й сидить. І це нормально. Я здивовано мовчала. Нормально, бо це логічно, природно, зрозуміло. А Фінка поводиться неприродно. Його ж за їжем як зразковий приклад наводять. Односельці бісяться. Як то? Воно ж сиділо. Воно ж бандит. Воно має поводитися як бандит, а не вдавати себе казна що. Ось такі мережені матерії, як любить говорити тітка Оля. Хтось торкається мого рукава. Тітка Оля. Пішли до Ориськи частуватися. Поговориш з нею, як вийде. Дорогою тітка Оля розповіла нам про Ориську. У війну залишилася сиротою. Було їй 17. І ходили до неї всі, бо вона не розуміла, як то відмовляти. Навіть Хвойдою ніхто її не звав, бо вона все так робила, наче лікувала. Орисечка-сестричка, хлопців Зупа вона звала свої, радянських солдат – наші, німецьких – інші. Всі й жалілися, вона всім стелила, та й під усіма стелилася. Але гріху на совісті не мала.
годувала всіх, все віддавала. Бувало, і битою була. Але побої її вдачу не змінили. Цвірінька щось як комаха або птах, голосу не підвищує, стогне тоненько. То й не соромилися її ні свої, ні наші, ні інші. Хто хотів, знущався, хто хотів, жалів. Розмови з Ірисою не вийшло, плакала вона. Чи то від того, що щось згадувала, чи то від того, що згадати не могла. Діда за фотографією наче не впізнала. Натомість тітка Оля сказала, що дід дуже видний мужчина і виглядає на 30 років. Додому йшли стишені. Я помітила кущі біля паркану тітки Олі, нерівні, недоглянуті. У вас секатор є? Все в нас є, нащо тобі? Кущі підстрижу, сьогодні гріх. А завтра не буде потреби. Їх або Федорович, або Васильович підрівняють. Поваляться нині, як хати свої шукати будуть. Не можна кущів чіпати, бо пораняться ці. Хоча я вперше бачила стільки ікон. Від такої кількості святості мені мало б стати недобре. Ми говорили колись про цей вплив із Манфредом, але тут вони сприймалися доречно. «Вдалося помолитися в церкві?» – запитав Марат. «Так, я не знаю, як правильно, але й пробачення просила в твоїй баби. У мого діда, неприкаяного, я ж не знала його зовсім, у твого народу, у твоїх народів. Тобто я також просив вибачити. І німців також, бо не можна вам вічно дорікати. Не по-людськи це. Знаєш, ви унікальна нація. Ви все розкопуєте про себе, от як ти. Моя родина не в захваті. А я, можливо, чіпляюся за надію, що дід зрозумів, виправився, встигнув померти іншим, розумієш? Та ні. Я бачив, стільки ви стрічок знімаєте про Гітлера, скільки фотовиставок проводите, книжки, думки, документалістика. Ви хочете все з'ясувати та витягти на світ Божий. Ви витягуєте на поверхню скарби, трупи, бруд, кістки. Ми все закопуємо ще глибше. Скарби ще можна витягти, за них гроші обіцяно, а все решта заховати, забути, закреслити. Це відбувалося не з нами, тому ми в цьому не винні. А ви навчилися жити зі страшним тягарем. Я не знала, що відповісти на це. Ну, та хай йому грець. Що я за господар, якщо мене гості голодна? Ну, ви їсте. Чого ж ти тоді такий худий? Генетика. І я тут нечастий гість. Інакше б мене розперло. Як я можу залишити тебе без тітки Ольчиного борщу? Я дивилася на червоне й густе, запашне та п'янке місиво. Що воно таке? Це не можна пояснити. Це як музика. Починаєш їсти, і або розумієш, або ні.
за кольором схожий на жоржини, що біля паркану. Борщ дійсно був схожий саме на борщ. Я не змогла віднайти смакового відповідника. Ніч накрила нас раптово, наче Бог влаштував темну, вкладаючись спати. Я подякувала Богородиці за цей день. Хрест над могилою діда, де діда не було, чи когось там взагалі поховано, нагадав мені хрест вояка Мупа. Я не знала, що треба говорити до пустої могили, тому запустила диктофонний запис. Юнак та юнка читали вірш про життя Олени Теліги. Я дослухалася до серця. Воно принишкло, мабуть, також до чогось дослухалося. Коли я виходила на центральну, гарно витоптану дорогу, щось блиснуло в пожухлій траві. Я підійшла ближче та нахилилася. То були новесенькі та великі ножиці. Я пригадала обіцянку щодо кущів. На них дійсно хтось вчора ближче до ночі гепався, я чула галас. Кущі зім'ялися, зламалися. Взагалі ці кущі зараз самі були схожі на п'яничок, котрі намагаються опанувати себе і навіть поголитися, але результат жахливий. Щось прибралося, щось додалося, обдерті, неохайні. Ножиці самі прийшли до рук. Займуся кущами, а потім піду до вередливої валі кукурудзи. Покажу фотокартку діда. Я повільно проходила, навіть пропливала повз добротну хату, помітила, що інакше стала пересуватися, коли раптом почула страшне жіноче виття. То було виття такої сили, що витягувало з тебе всі нутрощі. Густе та червоне, воно нагадало мені місиво борщу, в'язкий та поглинаючий борщ-стогін, сильніший за того, хто його їсть, сильніший за ту, хто так волає. Коли воно стихло, я почула мовні дріботіння. На жаль, я не розуміла, про що йдеться, і ця неясність ще більше лякала. Біля хати зібралися жінки, але ніхто не заходив усередину. Жінки перемовлялися, схиляли одна до одної голови, заглядали у вікно, наче зграйка птахів. Я вгледіла Марата. Що відбувається? Тут гори? Так, Петро повісився. Той, у кого син сидів. У тебе професорська пам'ять. Так. Вночі? Це його дружина кричить? Ні, оце зараз. Маруся порпалася на городі, а він на їхньому ліжку повісився. Як це? Краще тобі не бачити і не знати. Вона так голосить. Зараз усю себе викричить, так не можна. Не можна, в неї гіпертонія, стенокардія. Минулого тижня з лікарні виписали. То треба піти туди, заспокоїти її, я рипнулася. Не можна. Я вже питався в тітки Олі. Не можна її заспокоювати. Ніхто того не зрозуміє, вона повинна кричати. Жінка, в якої повісився чоловік, повинна кричати. Най сама помре, але відкричати його смерть вона повинна. Перед усією спільнотою. Не відкричить. Непутяща то жінка. Значить, і чоловік її був такий собі. Не кохала, не заслужив. Але ж це маразм. Вона себе вб'є. Це нікого не хвилює? У мою гортань забився її крик. Як же вона побивається? Він гарний був чоловік. Чому він так вчинив?
Чоловік був роботящий, на всі руки майстер. У них двоє дітей. Кожному він оцими руками побудував квартири в місті. Він будівельник? Ні, селянин. Вирощував овочі, продавав. Коней годував, продавав. Рибу ловив, продавав у ресторани. Вся родина на ньому трималася. То чого він повісився? Марат дивно на мене подивився. Через сина. Той його допік. І вона знала, що син його... Котий зашморгував свого батька. Всіх. Можна я піду? А що це в тебе? Ножиці? Ти краще не чіпай нині кущі. Не зрозуміють. Я зараз підійду. До Валентини підемо. Біля кущів нікого не було, тому я їх трохи підрівняла. Нерви заспокоїла. Мабуть, британці тому такі спокійні, що сторіччями займаються своїми газонами. Це дивовижно врівноважує нерви. Ножиці я поклала на видному місці, щоб тітка Оля прибрала інструмент куди треба. Витягла свою сумку, захотіла перевдягнутися, аж з сумки висунулася голова без очей, на обличчі хрест. Я здригнулася. Що це? Настільки було страшно, що я ще раз звернулася до Богородиці, забула всіх інших, щоб швидше повернувся Марат. Він повернувся. Що це? Орися передала тобі ляльку-мотанку. Це українська традиційна лялька, оберіг, буде тебе захищати. Мені подумалося, що ці ляльки-мотанки з хрестом замість очей схожі на захищені вікна воєнного часу, котрі я бачила в кіно, з хрестами замість очей, щоб шибки не тріскалися від вибуху. Я притисла ляльку до себе. Валентина Кукурудза діда не впізнала. Фактурний мужчина твій дід. Такому поглядами в жінок влучати, а не в чоловіків кулями. Ох, доле, заздрісна ти жінка. Мені було не дуже зручно про це говорити, але я запитала. Війна. Він ворог. Може, і в жінок він тут влучав? Е, ні, доню, дарма ти так про нього. В очах його обличчя єдиної жінки, наче відзеркалення. Я такі очі відразу вирізняю. Це в мене професійне. Більше 20 років шлюби засвідчую. Перебачила різних. Ще Валентина сказала, що їх тут багато було, і солдатиків, і панів-офіцерів. А чого їх запам'ятовувати? Ворог він і є ворог безіменний, тому ще більш страшний. Пригостила нас з Маратом булочками зі смородиною. Неймовірно смачно. Валентино, а може хтось із німців захищав місцевих, втручався, рятував? Доню, мені б збрехати, щоб тебе заспокоїти. Але не було такого. Хтось поводився як людина,
хтось як скотина. Бо всі ж ми люди, свої чи чужі, але щоб захищати, не було такого. Тут свої не захищали. Чого ж бо вашим за це братися? Коли ми повернулися додому, нас зустріла зла тітка Оля з ножицями. Що це таке? Ножиці? Це ти принесла? Я. Де взяла? При дорозі. І тут Марат припинив переклад, бо тітка Оля крутилася та верещала, як оскаженілий вітряк. Єдине, що я зрозуміла, що мені швидко треба повернути ці ножиці туди, де я їх взяла. Було темно. Марат сказав, що піде зі мною, але я відмовилася, бо нікуди йти я не збиралася. Я поклала ножиці до сараю, він був ще відкритий, і прогулялася стежиною до хати Петра та Марусі. Вона вже не кричала, але крик відчувався в повітрі. Воно було сипле, знесилене. Вбираєш його в себе, і десь там всередині раптом відгукується Марусин страшний крик. Я постояла трохи і повернулася додому. Марат сидів за ноутбуком, правив документи. Певно займався своїм проєктом. Доробляєш? Та розумієш, тут купа карток та форматів, анкет, котрі треба заповнити. Аркадій заповнив ті, що стосуються загальних питань, а я зараз заповню ті з них, що стосуються професійних. Боюся, що не встигну все зробити. Ні, зробити встигну, але не довіряю пошті, навіть найкращій. Одного разу одна міжнародна компанія доправила рентген доньки Аркадія не до Німеччини, а до Сполучених Штатів Америки. І потім так і не знайшовся. Ще раз дитину опромінювали. Слухай, а коли тобі треба це здати? На наступному тижні до середи. Як закінчиш, віддавай мені. Я все передам на місці, це ж Берлін, і відзвітуюся тобі. Це буде зручно. Залежить від того, як далеко цей університет знаходиться від мого будинку. Я жартую. Все зроблю, не хвилюйся. Марат засяяв. Клас! Я здригнулася від гудіння своєї мобілки. Відзвичаїлася, що мені тут телефонують. Це був пан Гріць. Він запитав, як мої справи, чи мене годують, і як я почуваюся. Я сказала, що все причудово. Тоді він повідомив, що Адам знайшов собі наречену, гарну, як весна. Я сказала, що навіть не уявляю собі таку красу. Пан Гріць сказав, що воно мені й не треба, і запевнив у тому, що я завжди можу на нього розраховувати, і запитав ще, коли я планую вилетіти до Німеччини. Я сказала, що післязавтра, і на цьому чемно розпрощалася. Ця пригода сталася вранці. Я вийшла з хати, потягнулася і впала на руку. Скрикнула. Не так, як Маруся, але достатньо, щоб вибіг Марат у незастебнутих джинсах. Він спробував мене підняти, але я закричала сильніше. «Ти зламала руку?» «Ні, не зламала». «Тобто вона завжди в тебе така товста та синя?» На подвір'я вийшла тітка Оля. Злостиво на мене подивилася, на мою руку, і знову почала щось волати. «Що вона так кричить?» «Я невинна в тому, що забилася і зламала руку». Вона питає, чи поклала ти ножиці на місце. Далися їй ці ножиці. Ні, не поклала, вони в сараї. Тітка Оля дзигою метнулася до сараю, потім вибігла, забігла до хати, вибігла з хати з рушником, забігла до сараю, вибігла з сараю, перехопивши рушником ножиці
і вибігла на вулицю. «І що, нам твоя рука примарилася? Давай я тебе за неї вщипну!» Тітка Оля повернулася така сама гнівна, як звідси вибігла. «От чого ти така вперта? Хіба важко було віднести це лайно туди, де взяла, якщо старі люди тебе про таке просять? Та чого викидати нові ножиці? У вас таких немає, я дивилася в сараї». «Бідне дитя! Сидиш тут теперечки зі зламаною рукою. Ось це тому, що притягла сюди ножиці. Це ще добре, що хату не спалила. Як ви можете, я б не спалила. То все не ти, то ножиці. Запам'ятай на майбутнє. Не можна додому тягати ножиці, гудзики, гребінці, ножі і хрестики, котрі десь знайшла, бо буде лихо. І жодних чому, дитину, бо отримаєш по губах. Ти знаєш, кого я там зустріла?» Звернулася тітка Оля до Марата. «Кого?» «Жаліну жалі. Якщо раніше мені здавалося, ще й через біль, що посилювався, що я знаходжуся в абсурдному кіно на кшталт Едварда «Руки-ножиці», то зараз я застогнала. «Кого ви бачили?» «Жаліну Жолі, циганку нашу. Анджеліна Джолі – ваша циганка?» «Прізвисько таке має. Бо худа як тріска, губи як вареники і семеро дітей, тільки двоє своїх, звідки інші боженька знає, і то не певен. Вона ножицями тобі це лихо поробила». Я нічого не запитувала. З мене було досить. Марат поцілував тітку Олю. Вона заохала біля нього знову. Я бачила, наче прокручений зворотньому порядку сюжет їхньої зустрічі. Потім вона спакувала мені вишиванку. Рушник та рукавицю підхват перехрестили нас кожного окремо. Потім разом, потім машину, і ми поїхали. «Послухай, фізику, ти віриш у ножиці?» – запитала я. Марат озирнувся на мене та гмикнув. «Гірше те, що вони зневірилися в нас, як бачиш, інакше б таке не вчинили. Тихо будь, треба швидше доїхати. Бракувало, щоб я тебе скалічив або додав ще. Слухай, я тут подумала, що в мене дуже дивна страховка. Мені її оформляли, певно, вона повинна покривати подібні витрати, але точно не знаю. Мені здається, що ніхто не буде мною займатись. Марто, у нас унікальна країна. Ваші незадоволені, коли немає страховки. В нас незадоволені, коли страховка є. Бо вона ні від чого не страхує, натомість усім додає проблем. У тебе є гроші на картці? Так. Зараз знімемо трохи. Вибач, я б сам заплатив. Але не очікував, що хтось з моїх близьких зламає собі руку. Добре, що одну. Я зітхнула. Хірург Житомирської лікарні, де мені зробили рентген, вийшов до мене з велетенським іграшковим шимпанзе в руках. Я злякалася від несподіванки. «Мені гіпс накладатиме дитячий лікар?» – зашепіла я на Марата. «Марто, вгамуйся. Це дуже гарний лікар.
Просто іноземців він прирівнює до дітей. Зараз на моделі людини, маю на увазі шимпанзе, він покаже, що тобі робитиме. І лікар дійсно показав. Я його краще зрозуміла, ніж за всі випадки перельотів, стюардів, різноманітних авіаліній, бо досі не можу збагнути, як користуватися кисневою маскою і де знаходяться ці кляті запасні виходи. Мрад зустрів мене з посмішкою на обличчі та шприцом у руках. «О, який у тебе чистесенький гіпс, цнотливий. Болить?» «Ні, слухай, а навіщо тобі шприц?» «Це сироватка правди. Лікар подумав, що ти шпигунка, тож треба скористатися моментом і все в тебе випитати». Я загальмувала. «Марто, чорти тебе забирай, не зараз. Це знеболювальне. Зараз заморозка відійде, і ти витимеш. Мені воно ні до чого. Нам час їхати. В тебе завтра літак, якщо ти не забула». Задзвонила мобілка Марата. Він щось емоційно вигукував і подивився на мене. «Хто це був?» «Тітка Оля. Питалася, як ти почуваєшся, і чи все нормально тобі зробили. І ще сказала, що в неї здохла індичка». Марат багатозначно замовк. «Ти хочеш сказати, що і це ножиці?» «А ти думала?» «Звичайно. Правда, цього разу вони перетворилися на кота Аргуса, котрого підлікував міський ветеринар». Глава 14. До Києва ми їхали мовчки. Ніякого дискомфорту я не відчувала, бо організм був перенасиченим. Легені отримали забагато чистого повітря, душа вражень та почуттів, мозок інформації та знань. Я почувалася трохи розгубленою та переповненою. Так буває, коли ковтаєш маленьку пігулку і відчуваєш, що вона застрягла на певному рівні. Чого, власне, наче й не може бути, але от маєш сталося. Незабаром цей стан пройде, а зараз з тебе може виходити тільки піт, на інше твій організм нездатний. «Ковтни пігулку», раптом почулося від Марата. Я здригнулася. Пігулка потребувала реабілітації. Рука розболілася. Як тільки він це сказав, я відчула біль. «Дякую». Я потримала пігулку на долоні, потім зажмурилася та проковтнула її. Цікаво, куди вона спочатку попрямує в моєму організмі, щоб приборкати цей біль? «Мовчиш? Я тебе розумію. Після візитів сюди я також почуваюся як мрець, притрушений рідною землею. Бо я живу відірвано. Це не мій світ. Хоча з твоїм він збігається тільки побіжно. Я все думаю про ножиці. От чого все-таки не можна чіпати ці ножиці?» «Треба тебе перемикати. Загалом я мушу тебе попередити, що в мене вдома ти опинишся в одній з казок братів Грім». «О, Боже!» – вирвалося у мене. «Слухай, а можна до інших авторів? У мене з дитинства психологічна травма від цих казок. Можливо, саме тому я пішла у правники, щоб...»
але замість гномів там фігурують 7 богатирів. А до мене в гості, ну і щоб з тобою познайомитися, прийдуть мої друзі. Їх 6, а я 7. Мені здається, порівняння з Білосніжкою більш романтичне, ніж з козою. Козою? Ти знаєш казку про козу та 7 козенят? Це знову, брате Грім, не знала, що ти палкий їх шанувальник. У моєму дитинстві цю казку вважали російською народною. СРСР – колиска піратів. Я пирснула. Мені просто здається, що ти більше сестра, ніж мама. Я відчуваю тобі сестринство. І мені це дуже подобається, бо я давно такого не бачив і не відчував. Ми посміхнулися одне одному. Дивно, але я відчувала до Марата сестринство більш потужне, ніж до Манфреда. Це тому, мабуть, що це був уже цілком дорослий брат, який не псував мені життя в дитинстві. Але мушу тебе попередити, що серед гномів буде один, який намагатиметься тебе звабити. І не тому, що ти приваблива. Я зітхнула. Чекай. Зрозумій мене правильно. Ти дуже приваблива. Просто для Сергія привабливість жінки значення не має. Для нього має значення власна привабливість. І він щоразу перевіряє свої чари, діють чи ні. Посміхнися йому кілька разів. Можливо, його попустить. А якщо ні? Якщо він буде продовжувати залицятися? Залицятися? Ні. Ніяких залицянь. Він тупо чіпляється. Ну, побачиш. Наприклад, він може говорити, що в нього ніколи не було німкень, і ти його останній шанс, і оскільки про цноту не йдеться, він не бачить жодних причин, котрі могли б тобі завадити йому дати. Бо тільки він може кохатися так, як тебе ніхто не мав. Сильно діставатиме? Покараємо. Ти їх зібрав спеціально, щоб вони на мене подивилися? Марат категорично захитав головою. Ги, вони не лего, щоб їх збирати. Ні, можна сказати, що все збіглося. Моя дружина Дана зараз в лікарні з Даринкою. Щось трапилося? Трапилося, але давно. У Дарини цукровий діабет з 8 років. Зараз вона на диспансеризації, перевіряють рівень цукру, проводять всі необхідні лікувально-профілактичні процедури. Дана вирішила залишитися з нею. Розумію. Мені не вкладається в голову, як у таку маленьку дівчинку вселилася ця хвороба. Знаєш, Даринка більш залежна від інсуліну, ніж від нас, батьків. І ця залежність, як не дивно, робить її більш самостійною. Просто цього року пішло з життя 2 її сусідів по палаті. Вони ж бачаться коли двічі, коли раз на рік. Профілактуються разом. Їх не стало. Ми вирішили, що краще Дані побути з мамою, щоб ці прогалини були не такими помітними. Я мовчала. Просто не знала, що сказати, щоб це не прозвучало формально. Власне, мої жінки забралися з дому, а для моїх друзів це є сигналом, що ми можемо збиратися в мене. Це наш день. Крім того, я повертаюся з малої батьківщини, ще й приводжу тебе. Звичайно, що цим мордам цікаво. Аркадій вже трохи про тебе розповів. А мовно, як усе це відбуватиметься, ти перекладатимеш? Не так усе сумно. Німецьку чудово знає Аркадій. Це мій партнер по проекту. Я трохи тобі про нього говорив. Влад також непогано говорить. Вчився в німецькій спецшколі. Сергій знає англійську. Іван англійську розуміє, але не говорить. Але з українською в нього так само. Він знає та говорить тільки чиновницькою.
Це я тобі потім поясню. Валерка не знає іноземних мов, але він такий веселий, що ти не помітиш його незнання. Незручно ані тобі, ані йому не буде. Славко також не знає мов, але він зазвичай мовчазний. Реагує фактично тільки на одну тему. Тому ти можеш не помітити його мовної відсутності, вона цілком збігається з тематичною. Так, і що всі вони фізики? Я уявлення не маю, про що можна говорити з фізиками. Марат підморгнув мені. Зі мною ж якось даєш собі раду? Так, але ти є один. Але коли вас буде семеро, як кажуть у вас у фізиків, ефект та вплив посилиться. Ця історія не про нас. Знаєш, інколи мені здається, от якщо війна і фронт, треба буде робити тільки з нас, чорта лисого, з цього щось вийде. Ми розучилися об'єднуватися навіть проти ворога. Наслідок індивідуалізації суспільства. Не знаю. Кажуть, що це наслідок нашої прив'язаності до землі, тобто до приватної власності, відокремленість та захист. Але якщо прибалти здатні збагнути, що коли силоміт забирають майно в одного, наступним будеш ти, бо ви з ним схожі, тож треба захищати його майно, інакше врешті-решт накрить усіх, то в нас думають добре, що забирають майно в цього, він козел. Натомість у мене ніколи не заберуть, у мене ж за що. А якщо хтось рипнеться щось забирати, то вони козли. Ну, якось так. Ти не зважай, мені самому важко це собі пояснити. Тобі можна на радіо працювати, я б тебе зарубки слухала. Це я тільки у вас можу влаштуватися. Якщо проєкт провалиться, в нас таке радіо майже нікому не цікаве. То всі твої друзі фізики? А це дуже складне питання, Марто. За світою так. Усі фізики. Але фізикою в чистому вигляді займаюся тільки я, якщо можна так висловитися. А інші? Аркадій обіймає високу посаду в одній інвестиційній компанії. Він підтримує всі мої починання, навіть фінансово. Але він формальний партнер. Йому подобаються мої ідеї. Він у мене вірить, але сам займається розрахунками. Шукає, чим можна звабити потенційних інвесторів, і знаходить. Знаєш, я тебе не запитувала, коли ти розповідав про проект, але мені здалося, що Аркадій не є винахідником. Я не помилилася? Проект тримається на тобі? Він тебе хіба не використовує? Я розповім тобі одну історію. В підлітковому віці ми відпочивали на морі. Одного разу на пляжному березі я побачив Мартина. В нього було пошкоджене крило, він не міг літати. Він скрикав від болю та безпорадності, але його родичі не звертали на нього уваги. Чим злостили мене надзвичайно. Я щоранку кидав йому хліб, щоб той трохи поїв, і не знав, як ще я можу йому допомогти. Я дуже боявся,
що його жеруть коти або хтось образить. І з завмиранням, як тільки прокидався, біг до нього, чи на місці, чи живий. Він тримався другий день. Ще я дуже злився на Аркадія, котрий казав мені, щоб я залишив Мартина в спокої, бо йому не потрібен цей хліб. Він не може нормально дотягнутися, навіть якби й схотів. Хліб жеруть інші Мартини та голуби, а поранену Мартину я цим не допоможу. Природа сама керує. Я звинувачував Аркадія в жорстокості, плакав, брав хліб та йшов годувати свого Мартина. Рятував його. Наступного ранку зі мною пішов Аркадій. Він не розчулився, коли побачив Мартина. Він кинув йому невеличку рибку. Мартин її жер. А через хвилин 10 спробував встати на крило і злетів. Аркадій поклав у кильку пігулку знеболювального. Тобто, розумієш, він не вимикав рацію, на відміну від мене. Він реально думав, як допомогти. І коли придумав, почав діяти. В цьому він весь. Вважає, що емоції руйнують та розмивають людину. Я всміхнулася. Неземне походження? Що? Позбавлений тих самих земних 70% води. Скажи йому про це, йому сподобається. Краще ти сам. Добре. Він проте завжди каже, що логіка програє інтуїції. Тому він беззаперечно слухає мене і вибудовує свої логічні ланцюги на базі моїх відчуттів. Тільки так. Нас не підводять інстинкти та інтуїція. Треба їм довірятися. Це дуже складно. Бо розум не дозволяє цього. Мабуть, це мозкові ревнощі. Вони можуть виникати ледь не всюди і ледь не завжди, коли йдеться про вибір. Мабуть. А потім, знаєш, ніщо так не зближує, як ідіотські дитячі історії та вчинки, про котрі знаєте тільки ви, ти і він. Наприклад, у Аркадія щомісяця текла кров з носа. Він дуже цього боявся, втрачав свідомість, тремтів до цокотіння зубами. І наш шкільний лікар пожартував, що в Аркадія там розташована матка, тому лякатися не треба. Це природне явище, коли в нього з носа щомісяця тече кров. У дівчаток кровить з іншого місця, а в Аркадія з носа. Аркадій зізнався в цьому тільки мені. Ми про це довго думали. Вирішили, що це патологія. І думали так до 8 класу. Потім до сліз реготали над цим лікарським діагнозом. Однак кров Аркадія не лякала, і почувався він впевнено. До такої міри впевнено, що збирався йти вчитися на хірурга, але все одно подався у фізики. Зі мною разом. У мене сльози на очах виступили від сміху. А інші? Бабій Сергій. Бачу, ти заінтригована. Він це вміє інтригувати. Якби не вмів, спинився б, гмикнув Марат. Сергій – унікальна людина. Він усе життя знаходив себе в самодіяльності. Власне, самодіяльність допомогла йому вступити на факультет фізики, бо такого актора ще треба пошукати. Він вживається в будь-яку роль. Зараз Сергій знаходить себе в кастингах. Тобто він подався в актори? Ні, він професійний кастингіст. Певне, це запишу до його резюме. У вас ідуть які-небудь талант-шоу? Звичайно. Сергій кастингується на всіх можливих талант-шоу, де можна співати, танцювати,
А ще краще виставлятися. І як вдало? Буває по-різному. Я скину тобі кілька посилань на нього в Ютубі, ті, з яких ми особливо регочемо. А він гарний? Важко сказати. Розумієш, у підлітковому віці він серйозно ставився до свого іміджу. Серйозніше, ніж до зовнішності. Вирішив, що схожий на Джона Леннона. З таким обличчям він тепер живе. Він дійсно на нього подібний. Зараз так, без жодних пластичних операцій, завдяки внутрішньому переконанню, що так воно і є. До речі, одружений він з узбечкою. Не тому, що закохався до нестями, а тому, що вона Йоко Онно. Маразм якийсь. Так, але нашому телебаченню подобається. Цікаво те, що Серега вирахував, що буде подобатися нашому телебаченню ще за часів, коли нашому телебаченню подобалися програми про село, балет та виважені новини. А вищим ступенем розкутості вважався білий мережений комірець, викладений на жакеті ведучої новин, а також нахабні блискітки балету телебачення НДР. До речі, хто б міг подумати, що ми будемо сприймати вас як кабарешну націю. Хоча ми і не сприймали, бо цей балет вважався західним. Ніхто не думав, що литками виблискують німці. Я засміялася. З Маратом на дивовижу було легко, навіть рука не так непокоїла. Розповідай про інших. Певне, мені варто підготуватися морально. Добре. Іван працює в міністерстві. Навіть не буду говорити в якому, бо це не суттєво. Він уже третій змінив. Говорить штампами. Прикривається ширмами. Він давно не є фахівцем. Тобто наразі неважливо, чого і де він вчився. Він класичний чиновник. Хрест на грудях. Груди на пузі. Пузо на колінах. Коліна на килимі того, в кого більший хрест, більші груди, більше пузо. Але ви з ним товаришуєте. Спочатку ми думали, що він відпаде, як шкірка з ранки, що загоїлася. Але ні, залишається. Нащось ми йому потрібні. Хіба справедливо забирати кисневу маску в того, хто весь час її на себе тягне? Можливо, комусь вона потрібна більше. А ти готова вирішувати такі питання? Ліси для них сировина, земля – власність, водоймище – ресурси, жінки – товар, усе інше – рухоме та нерухоме майно. Як гриби – паразити, що живляться та живуть завдяки деревам. Чи думають вони про те, як там дерево? Навряд. Ти бачила трутовики? А вже що так? Наші владники схожі на ці гриби. Зараження дерев трутовиками відбувається через морозобійні тріщини, опіки, механічні ушкодження дерева. Тому не можна ламати гілки, кидати у стовбури дерев ножі, сокири, позначати дорогу, роблячи зарубки або відрубуючи сучки. А наша земля, як і ці дерева, зазнала багато руйнацій та бід. І завжди будуть люди, котрі кидатимуть у стовбури ножі та обламуватимуть гілки. Тому будуть з'являтися ці трутовики.
А що з ними відбувається, коли вмирає дерево? Ти знаєш, вони припиняють рости. Натомість заростають шаром безплідної тканини. Зовні вони мало змінюються. Тільки фахівець збагне, в чому зміна. Вони змінюються всередині. Але вони і зовнішні зміни не відразу помічають. Годі говорити про внутрішні. Марат продовжував. Трутовики живуть приховано від усіх. Основна маса гриба – міцелій, захований глибоко в тілі дерева. Назовні виносяться лише органи розмноження, якими і є відомі всім плодові тіла. Бачила, вони ж наче тішаться з усіх сексуальних конфліктів, і зрозуміло чому, якщо припустити, що вони трутовики. Вони цього ніколи не приховували. Жируть мертве дерево, частково його умертвляють та жаруть. Важливо, щоб воно розклалося, гриби-падальники, хто б міг подумати. А користь з них може бути? Внутрішня тканина трутовика використовується в народній медицині. Її застосовують як кровоспинний засіб. Тому в нас відбуваються революції, дерти їх та спиняти свою кровотечу. Розумієш? Холод пройшовся моїм тілом, і знову розболілася рука. Не знала, що ти такий кровожерливий. Марто, слухай, а ти думаєш, я хочу залишити мою країну? Я ніколи б не поїхав звідси, якби з мене не робили мерця і не жерли. Ніколи б. Я мовчала. Нема в цих потвор спорідненості з деревами, землею, повітрям, водою, горами. Немає. Це звичайні трутовики. Я доторкнулася до нього. Бачиш, я почав сутеніти раніше за день. Це важка тема. Коли твоє життя складається з плати за ліки, їжу, квартиру, одяг і все. Чи легко за такого розкладу цінувати життя? Ні, нелегко, стишилася я. Слухай далі. Валерка також вчився на фізика, але став торгашем. У нього дружина та діти з'явилися раніше за професію та роботу, тому треба було крутитися. Наука більше вірить у перспективного вченого, ніж жінка, і здатна довше чекати та терпіти. Спочатку він продавав акваріумних рибок. У кожного з нас, його друзів, певний час жили зграї, гупі та неонів. Ледь не в кожній кишені сухий, смердючий риб'ячий корм. Він навчився робити акваріуми з викинутих вікон, а деякі він крав з покинутих хат у селах та зі спустошених НДІ. Акваріуми були потрібнішими та популярнішими за хати на селі та НДІ колись радянського значення. Потім він почав торгувати окулярами, а зараз продає дорогий скляний посуд. Аркадій каже, що в нього склозалежність, і вона прогресує. Можна мені ще одну пігулку? Терпи. Інша пігулка вдома, але нам уже не так довго їхати. Ниття посилювалося. Це я тобі розхитую нерви. Але залишилося представити тільки двох персонажів. Чорнобилець Славко, він зараз пенсіонер та пільговик. Він старший за нас усіх. У рік, коли вибухнув Чорнобиль, ми вчилися в школі, а Славко служив в армії. Якраз там. Відразу долучився до боротьби з наслідками, ну і заробив купу наслідків для себе. Останні років 6 у нього не буває місяця, коли б він не ходив на похорон когось зі своїх чорнобильців. У нього хворе серце, ноги, вени, шлунок, мозок, судини, суглоби, печінка – усе. Він п'є ледь не щодня, бо тільки тоді
відпускає страх. У нього є пістолет та отрута. Про всяк випадок, коли вже стане зовсім нестерпно. Але він звик так жити в цій нестерпності. Я не знаю, що його тримає на цьому світі. У нього було дві дружини. Одна справжня красуня, інша начебто розумниця. Одна втекла від нього за кордон, інша на дачу. Обидві ображені на життя. В нього дві доньки. Хворі, невлаштовані та нещасні. Мабуть, саме їхня невлаштовність та вперте звинувачення його в тому, що він зруйнував їхнє життя, тримає його на цьому світі. Своїм існуванням він живить їхню знедоленість, адже саме він в усьому винен, а коли помре, коли вони звинуватять його в своїх бідах. Залишився тільки один. Він найбільш унікальний? Не думаю. Влад – видавець. Колись ми працювали разом в одній лабораторії, потім він збагнув, що це його, якщо і прогодує, то через кілька сезонів. Він почав друкувати голих бабів та церковні календарики. Власне, зараз він продовжує це друкувати. Голі баби цінуються, як і церковні свята. Але до цього асортименту додалися книжки різноманітних порад для ідіотів. Як вийти заміж за мільйонера? Як отримати перший мільйон? Як мати більше бабів? Як зраджувати, щоб він не здогадався? Як ні за що не платити? І таке інше. Він зве їх «Мої ідіотські якочки». Слухай, зовсім мало залишилося, але ми втрапили в цей чортів корок. Скільки ми тут стоятимемо?